Доброго ранку, Василино. Доброго. Вітаю тебе зі святами, твого котика. Розкажи трохи про себе, чим займаєшся, чим захоплюєшся, де працюєш? Я студентка та співробітниця Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну, принаймні, зараз я захоплююсь котиками, якщо не тут. Коли, власне, у тебе з'явилася перша домашня тваринка, як це сталося і хто це був? Ну, цей котик, що зараз зі мною, це не перше моє створіння. Тобто в мене десь років 9 з'явилося в нашому домі перше кошеня. Це був британський кіт. І, в принципі, з того часу в нас ще одне було, і це вже третє. І якось так сталося, що наша родина саме полюбляє котиків, тобто обрала для себе саме цих улюбленців. Ось, в принципі, так. Чому саме котики? Чому котики? Ну, я думаю, що це саме та тваринка, саме та істота, яка, по-перше, легка в тому, що в догляді. Тобто, порівняно з собаками, наприклад, з нею не потрібно гуляти вранці, ввечері. А з іншого боку, це ж та ж відповідальність, це ж турбота, любов, звичайно, треба годувати і таке інше. Тому... Ти сьогодні прийшла із нашим конкурсантом. Розкажи про Честера, скільки йому років і як він з'явився у вашому домі? Цікава історія. У нас він з'явився 7, ні, трошки менше. Йому зараз 7 місяців. Він з'явився у нас влітку. І ми його шукали через волонтерів, через певні вінницькі приюти для тварин. Тобто ми одразу собі зрозуміли, що ми хочемо саме з, як в нас кажуть в народі, з вулиці тварину. Тому що я знаю, що зараз їх багато і треба віддавати шану і іншим тваринам, не лише які мають породу, не лише які мають ім'я, але й іншим, які теж заслуговують на нашу любов. Тому через дівчину, в якої народилися кошенята, ми, в принципі, знайшли Честера. Він був один з трьох кошенят, і вона надіслала нам фотографію, на якій було три кошеняти, вони лежали на траві. І всі як один дивилися десь вниз, а він дивився в камеру, і він лежав ноги догори, обличчя донизу, і дивився в камеру, і я зрозуміла, що це має бути моє кошеня, просто саме він. Публічна особистість, одразу видно, готувався до камери, так, до зйомок. Не знаю, як він готувався, тому що я бачу, що він зараз хвилюється трошки, але... Це нормально. Розкажи, який у нього характер, який полюбляє ігри? Характер в нього доволі спокійний, в принципі. Він грайливий, як ще кошеня. Я не знаю, як буде далі, але зараз він ще кошеня, 7 місяців. Він доволі гарно ставиться до гостей, до людей, тобто немає цього якогось, не знаю, що він ховається під ліжко або під диван. Тому він завжди, коли до нас хтось приходить, навіть якщо це майстер, який ремонтує екран, він завжди познайомиться, завжди підійде. Ось таким чином. Яка у нього улюблена іграшка? З іграшок я не можу сказати, що є якісь неулюблені іграшки, але якщо це, наприклад, якась мишка або якийсь м'ячик, то зазвичай він це через певний час, день або інколи навіть цей день, він його заганяє під холодильник, під стиральну машинку і все. А от, наприклад, якщо я візьму щось типу того, коли це просто фантик і якась стрічка, то це надовго, звичайно, і можна потім забрати, коли пограв з ним. Таким чином знайомиться з вашою студією. Йому подобається ще звук від обгортки цукерок. Це ж воно шелестить, це головна умова будь-яких іграшок для тварин. До речі, як обрали ім'я Честер? Ми доволі довго шукали ім'я, але ми думали щодо його такої рудої зовнішності і обрали саме тому, що є такий сир
чеддер. І ми якось думали навколо нього, думали і зустріли ім'я Честер. Це ім'я відомого музиканта, і ми вирішили, чому б ні. Пустує, поки ви на роботі. Ну, як кожен кіт, як, в принципі, кожна дитина, мені здається, він, ну, в міру пустує, звичайно. Бували випадки, коли він в нас і тер меблі, і папір, туалетний папір, і рушниковий папір, все розривав на шмаття, просто ти приходиш додому і бачиш, як він просто грається в цьому шматті, і розумієш, що, ну, хочеться, звичайно, насваритися, але йому ж так подобається, йому ж так все це до душі. З іншого боку, чим займатися, коли господарів так довго немає вдома, да, господарів на роботі потрібно розважатися. Так, да, я думаю, що таким чином він сумує, і в цьому є і моя якась провина, що треба частіше гратися з котом, тому що ми ж треба якось цю енергію дівати, якщо він ще живе в квартирі, в домі, а не на вулицю не виходить. Тому так. У нас є коротеньке відео із твоїм постаном. Зараз ми його переглянемо. Don't tell me that you wanna go, cause I don't think I can make it without you here. Time is moving so slow, sunrise till set, I want you near. Розкажи веселу історію, пов'язану із Честером. Якийсь казус, можливо. Ой, мені сказали не розповідати нічого з казусів, звичайно. Але, ну, можливо, розкажу про перший день, який в нас був з ним. У нас була проблема з тим, що ми взяли кошеня, і нам сказали, що треба його принести додому, треба привезти його саме в ванну або туалет, де у вас буде стояти лоток, щоб таким чином кошеня вчився, де саме його туалет, а потім з всією квартирою окремо. Ну, ми так і вирішили, взяли наповнювач для лотку, насипали, привели кошеня, поставили його, в принципі, в туалеті. Ну, і чекаємо, що ж він буде шукати квартиру, буде подорожувати, скажімо так. Але ми просто були в шоці, коли він підійшов і став їсти. Просто їсти те, що, ну, не розраховано для цього. І ми просто були настільки шоковані, ми потім дізналися, що попередні господарі його, мабуть, годували гречкою або якою крупою, що він думав, що це, ну, їжа, як же інакше. І лише з часом ми змогли його привчити, що це все ж таки лоток, що це туалет. І все було добре, звичайно. Що подобається йому найбільше? Як любить проводити час? Ну, не знаю, як в день, тому що я на роботі, але коли я повертаюсь, то він завжди нас зустрічає, він завжди просто лягає перед тобою, перед дверима, він хоче, щоб його погладили, якось, не знаю, пригорнули. Після він, звичайно ж, хоче їсти. А потім, звичайно, він сідає тобі на коліна, на ліжко і солодко-солодко спить. Вночі будуть заради їжі чи уваги? Це жах, але останнім часом є таке за ним, що він просто, ну, не дає поспати, він прокидається десь, не знаю, 5-6, буває, що він підходить до ліжка, починає дряпати, починає якісь робити звуки, і все це, я не знаю, або йому уваги не вистачає, або поїсти, але в цьому випадку інколи так хочеться спати, що він просто відправляється на балкон і все, до 7 ранку, коли стається родина. Ну, але це погана звичка, я думаю, треба її викорінювати. Так, привертає увагу, як може.
Ти надсилала нам фотографії Честера і коротеньку історію. Зараз зачитаю, що ти нам написала. Мого кота звуть Честер, йому 7 місяців, і він знаний бешкетник. Коли я повертаюся додому, завжди знаходжу результати його витівок. Іноді він грається із паперовим рушником і розриває його на десятки маленьких шматків. Або жує наші шнурки із взуття та дряпає меблі. Але незважаючи на його поведінку, він безмежно милий та дружелюбний кіт. І встиг стати справжнім членом родини та другом. Ось така історія, такі милі фото. Сподіваюся, вони підкорили серця наших глядачів, так як підкорили мої. Команда «Нового дня», вітаю вас із перемогою. І даруємо смаколики для вашого котика. Це просто нереально приємно. Нехай росте здоровим і тішить господарів. Ой, я дуже вдячна. Бачите, він вже отримує. Він знає, що це так, для нього. Почув запах. Кажуть, руді котики приносять щастя. Я сподіваюся, і вам буде приносити щастя, а не тільки бешкетувати. Також, так як сьогодні Міжнародний день котів, думаю, є декілька слів, які б ти хотіла сказати власникам таких красунчиків. Звичайно, звичайно, я вітаю всіх власників з Днем котів. І я щиро вважаю вам і вашим пухнастикам, це, звичайно, менше проблем, більше посмішок, більше тепла, більше турботи. Звичайно, міцного здоров'я вашим пухнастикам. І щоб, не дивлячись, незважаючи, яка погода, незважаючи, які обставини, щоб вони дарували вам радість, дарували любов, адже ви для них всесвіт, і все ж таки вони дійсно наповнюють наше життя, дарують нам сили, енергії, і це, ну, мабуть, найкраще, що може зустрічати вас вдома. Тому з ним котиків! Дякую, дякую, що завітали. А нашим глядачам нагадаємо, у нас у студії була власниця пухнастого бешкетуна Честера Василина Вдовиченко. Не перемикайте.